Державне управління та волонтерська діяльність, драматургія та медицина. Поєднувати дослідження та громадську роботу видатним діячам нелегко. Проте ж самі науковці кажуть, тут працюють лише ті, хто цим захоплюється. Я займаюся багато років сталим розвитком і стратегічним плануванням. Зокрема, брала участь у розробці стратегічних документів на рівні регіону Львівської області. Я займаюся економічною діяльністю і безпосередньо науковими пошуками у цій сфері. І вони стосуються удосконалення зовнішньоекономічної діяльності і митної діяльності в умовах європейської інтеграції. Втілення наукових розробок в практику відкриває молодим професоркам не тільки нові обрії для досліджень, а робить відомими вже на світових теренах. Я за поєднання науки і практики, і за те, щоб жінка, яка завжди схильна до глибинних досліджень, до того, що до витримки якраз могла досліджувати різні проблеми. Для подальшого інтелектуального зростання жінок наукове товариство Шевченко започаткувало проект «Жінка в науці», який висвітлює історії львівських найрейтинговіших наукознавців, а студенти Академії мистецтв намалювали їхні портрети. Ми повинні однозначно втримувати інтелектуальний потенціал, заохочувати, мотивувати молодих людей іти в науку, провадити дослідження. Ми рухаємо ту науку вперед і рухаємося в тому, і реалізуємо себе, в тому числі і в науці. Здоров'я, наснаги, натхнення, добра, тепла і нових відкриттів. Розумні та вродливі. Вони викликають захоплення в усіх та дивують своїми безмежними гранями у нових винаходах. Вероніка Кашинська та Любомир Дяк. Правда наживо. Телеканал НТА.